Пригнись, пригнись, пригнись. Голову! Я то урод. Збили? Ні, сам вибухнув, не поцілили в нього. Бадьорий ранок для порту військових кораблів у місті Каспійськ. Дебютну екскурсію в Дагестан влаштували дрони ГУР. Про це кажуть джерела українських ЗМІ у головному управлінні розвідки. Дальність польоту від кордонів України – понад 1000 кілометрів. У повітрі не компактні люті чи бобри. Тут летять справжні безпілотні літаки А-22, також відомі як лисиця. Саме ними Сили оборони України раніше уражали виробництво шахедів в Єлабузі, що у Татарстані. Російська пропаганда очікувано заявляє, що всі дрони або не влучили у ціль, або ж були збиті на підльоті. Вибухнув. Але на відео очевидців – точкові удари в стоянку пришвартованих суден. Попередньо під ударом могли опинитися ракетні кораблі загарбників – Татарстан та Дагестан. Ймовірно, із продірявленим корпусом тепер стоять і малі ракетні кораблі проєкту 21-631. Чергова унікальна атака, насправді, по тому, як вдало наші БПЛА долітають до таких, будемо говорити, стратегічно важливих локацій на території Росії, тому що там базується флотилія військово-морського флоту Російської Федерації безпосередньо. Був нальот, є пошкодження, будемо так говорити. Атака дійсно хороша. Знову ж таки, російські РЕП, російські системи ППО не здатні прикривати всі стратегічно важливі об'єкти. Це стосується інфраструктури, так і портів, зокрема флоту Російської Федерації. Співрозмовники українських медіа у ГУР наголошують, це перша за час повномасштабної війни атака дронів на військові кораблі у Каспійському морі. Мабуть, справді перша, точно не остання. Олексій Пасак, П'ятий канал. Покрокова інструкція, як озброїти українського воїна. Технологічні сили України представили путівник для підприємців сфери оборонки. Книга налічує понад 50 сторінок і роз'яснює, як подолати усі бюрократичні перепони, починаючи від закупівлі складників до постачання зброї у підрозділ, як взаємодіяти з Міністерством оборони і Генеральним штабом. Путівник розрахований насамперед для приватного сектору і на внутрішній ринок. Проте у технологічних силах анонсували, що вже працюють над примірником, який пояснюватиме експорт озброєння за кордон. Команда технологічних сил напрацьовувала його близько року. Ми аналізували все законодавство, яке стосується постачання зброї до армії, напрацювали покроковий план. І компаніям різного розміру, які виготовляють всі види озброєння, роботизовані системи, дрони, танки, навіть боєприпаси. Приватні виробники більш гнучкі, більш адаптивні, більш відкриті до інновацій. В силу того, що приватний бізнес, він завжди ставить за мету отримувати прибуток. Економічна модель цієї компанії має бути життєздатною. Не хочу, щоб про мене розповідали інші. Таке послання нащадкам залишила Кіра Муратова. Напередодні режисерці могло б виповнитися 90 років, і у свій день народження вона розповіла про себе сама. У документальному фільмі зібрали фрагменти її інтерв'ю. Софія Фесік із деталями. Нема іншого шляху розповісти правду про людину, тільки один є шлях. Це людина має розповісти про себе сама. Усе своє творче життя вона пов'язала з Одесою. Любила це місто, але у своїх картинах ніколи його не романтизувала. А ще не любила давати інтерв'ю і не хотіла, щоб про неї розповідали інші. Тому цього разу про себе вона говорить сама. Вустами своїх людей. До ювілею мисткині Дмитро Томашпольський спільно з Одеською кіностудією створили кіноколаж. У ньому зібрані інтерв'ю та фрагменти з фільмів Кіри Муратової. Тож виникає враження, ніби режисерка зняла автобіографію. Назву вона підказала в одному з інтерв'ю, де сказала: «Не хочу, щоб про мене говорили інші». Режисер – це не опіта, він стає за екраном.
І хоча сама Кіра воліла б лишатися в тіні, її картини важко було не помітити. Вони сповнені суперечностей, промовисті та незручні. Вони показують людей такими, якими вони є, часом навмисно підкреслюючи недоліки. Це не подобалось радянським кіночиновникам, тож вони намагалися виправити її стиль. Кіра Георгіївна Муратова була позбавлена праці. Їй не давали знімати, їй відмовляли і є... дивовижні, страшні факти, коли режисер такого рівня працював вбиральницею. Кіра не з тих режисерів, яких полюбляють глядачі. Кіра – це режисер, як то кажуть, фестивальний. Якось я її запитав, для кого вона знімає. Вона відповіла моментально – для тих, кого це цікавить. А знімати було необхідністю. Кіра Муратова відчувала себе повноцінною лише тоді, коли творила. Процес зачаття та народження фільму був для неї необхідним ковтком повітря. Я тоді дозволяла собі їй зателефонувати і запитати, Кіра Георгіївна, як справи? На що вона мені завжди відповідала одним? Ну, ви ж знаєте, що я живу, коли знімаю. І справді, вона жила повноцінно, коли вона знімала. Вона називала себе веселою песимісткою. А друзі та колеги згадують про неї, як про людину парадоксів. Кіра парадоксальна людина була. Кіра неоднозначна людина. Кіру хтось обожнював, хтось її не розумів, хтось її зневажав. Але це людина, яку не випадково порівнюють і з Феліні, і з Антоніоні. Режисер стрічки зізнається, Кіра Георгіївна допомагала у процесі створення фільму і сама підказала хід побудови сюжету. Я спочатку змонтував дуже багато інших людей, які були в кадрі, які розповідали про неї, а потім вона мені якимось чином, це не в перший раз у мене в житті, коли зі мною спілкуються дивним чином, і через мережу, за допомогою мережі, вона підкинула мені статтю, інтерв'ю, в якій вона казала, що вона не хоче, щоб про неї розповідали інші. Вона хоче про себе, щоб розповідали тільки вона сама. І я почув, викинув всіх, а залишив тільки її, і тоді все перебудовано було в цьому фільмі. Кіра Муратова – це дуже надзвичайна особистість, про яку точно треба дивитися, про яку точно треба слухати. І слухати треба багато думок з різних сторін і спробувати осягнути велич її особистості. Вона тут, вона завжди з нами. Вона в будинку кіно завжди. Софія Фесік, Микола Довгий, «5 канал». Завершую новини, але, звісно, не прощаюся. Спеціальний ефір, присвячений виборам у Сполучених Штатах, буде продовжуватися далі. Будьте з «5 каналом». Ми з вами однієї крові. Понад 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на YouTube 5-го. У нас із вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога. Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам «Ай-Петрі». Ми – найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами, підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ. Збройних сил України. Вимоги – технічна освіта.